Дмитро Єфрімов, експерт Української асоціації китаєзнавців, доцент кафедри міжнародних відносин Києво-Могилянської академії. З нами на прямому зв'язку. Дмитро, вітаємо вас. Добрий день. Ось цей саміт ШОС, який відбувається в Астані, що він несе, яка його головна мета, яке там місце для України? Там немає місця для України. Його основна мета – інтенсифікація економічної кооперації. Це, скажімо, публічна мета, яку вони будуть офіційно декларувати. Неофіційно – укріплення зв'язків між учасниками цього клубу, особливо тими, хто орієнтується у своїй зовнішній політиці на Китай. На сьогодні це Росія, це Іран, Білорусь. І в цьому напрямку дрейфують також і деякі країни Центральної Азії. Для них даний саміт є засобом продемонструвати свою міжнародну значимість, свою автономію в міжнародних справах і свій вплив на міжнародній арені. Тому регулярно дані країни змінюють одна одну як проведення подібного саміту. Доєднання Білорусі до цієї спілки, до цього формату, що це дає передовсім Мінську і чи можна це трактувати як певну зміну в зовнішній політиці Білорусі? Чи це просто така поступальна, абсолютно черговий поступальний крок на шляху до злиття з Росії? Яка називає себе президентом Білорусі, тривалий час нарушувала свої контакти і зв'язки з Китаєм, а також з іншими регіонами, залежно від Росії. Розуміло, що раз ми розпочали. Так, на жаль, не найкраща якість зв'язку, це м'яко кажучи, тому ми зараз спробуємо знову зателефонувати до Дмитра Єфремова. Можемо підозрювати, що є причиною такої якості відеозв'язку. Це можуть бути і відімкнення струму, це те, з чим ми постійно стикаємось, тому така реалія. Але боремось. Є Дмитро Єфремов на зв'язку. Якщо вдасться зараз з ним знову відновити контакт, то продовжимо розмову. Якщо чує нас Дмитро, чути? Дмитре, ви в ефірі. Да, я вас чую, кажіть. Так, тепер давайте про Білорусь, бо, на жаль, взагалі нічого не було зрозуміло. Так, Білорусь – та країна, яка намагається диверсифікувати свої контакти, в тому числі і з країнами регіону, але найбільше її цікавить Китай. Китай як той гравець, який може впливати на Російську Федерацію, Китай як той гравець, який може надати Білорусі додаткові ресурси для стимулювання економічного розвитку. Тому Китай дуже привабливий партнер. В Шанхайській організації безпеки Китай грає першу скрипку, це, по суті, його проєкт, хоча на ранніх стадіях він започатковувався як спільний проєкт із Росією. Тим не менше, зараз вплив і можливості Росії в цій організації суттєво скоротилися. А Китай продовжує її розвивати, запрошувати туди нових членів і ініціювати різноманітні проєкти всередині організації. Тому для Білорусі це дуже, як і для тієї ж Росії, це дуже зручний засіб вийти з ізоляції, отримати додаткові майданчики для комунікації з лідерами інших країн, особливо азійських країн, і також намагатися сподобатися Китаю. А чим Білорусь Китаю може бути цікава? Білорусь була завжди цікава для Китаю як транзитна країна. Ініціатива «Один пояс, один шлях» в тому числі проходила із Білорусі. І частина вантажів, які йшли суходолом із Китаю до Європи, якраз перевантажувалися з широких пострадянських колій на вузькі європейські в білоруському місті Брест. Також Білорусь пропонувала різноманітні формати і майданчики залучення китайських інвестицій. Вони туди потрошку йшли, але здебільшого від деякі стратегічні галузі цікаві для Китаю, як от інфраструктура. Інші проекти Китай не дуже охоче підтримував. Тому для Білорусі Китай дуже привабливий партнер. Інші країни регіону, бо поза як ця зустріч відбувається в Казахстані, і вплив Китаю на ці держави, мені про Казахстан йдеться, і про сусідні країни, так само це Туркменістан, Таджикистан. Наскільки він істотний, наскільки він змінюється?
Там вплив Китаю також дуже сильно зростає. Китай забезпечує розвиток регіону за рахунок своєї потужної економіки країни. І їхні економіки країни з цього регіону Центральної Азії дуже сильно тяжіють до економіки Китаю. І економічний розвиток всередині Китаю дозволяє прискорювати економічний розвиток в цих країнах. Тому Китай для них дуже привабливий партнер. Так само Китай привабливий для них з точки зору інвестицій в стратегічні галузі. На підтвердження цього ми маємо проєкт ініційований, проєкт залізни, побудови залізниці із Китаю в Центральну Азію, ініційований Китаєм, Узбекистаном та Киргизстаном разом. І вони намагаються реалізувати цей, будуть намагатися реалізувати цей проєкт в найближчому майбутньому. Тобто це приклад того, як Китай збільшує свій вплив в регіоні, як він відіграє все більше і більш потужну роль. І якщо зараз ми ведемо мову лише про економічну співпрацю, то я думаю, через деякий час ми почнемо чути і про розширення різноманітних безпекових форматів і проєктів за участю Китаю в даному регіоні. Я коли читала новини про ШОС гуглила, там на російськомовних ресурсах тримали ніби інтригу, чи заарештують Путіна, коли він прилетить в Астану. Чи була ця інтрига насправді? Я думаю, не було такої інтриги взагалі, тому що для Казахстану Росія дуже важливий партнер, і, на жаль, вони не можуть відмовитися зараз від кооперації з цією країною. Дуже багато торгівлі зав'язано у Казахстану на дану країну. Дуже тісні контакти між людьми, між бізнесом. Ну і існує багато міждержавних домовленостей і форматів співпраці, щодо яких, я думаю, у казахської влади є певне занепокоєння, і використовуючи присутність Китаю в регіоні, вони намагаються диверсифікувати свою економічну кооперацію і знизити ступінь залежності від Російської Федерації. Але вони роблять це дуже плавно, дуже повільно, щоб не викликати якісь підозри у керівництво Російської Федерації. Ось ця зустріч Сі Цзіньпіня і Владимира Путіна, яка запланована власне на полях саміту, з урахуванням того, що відносно нещодавно зустріч вже відбувалася, про що там може йтися з такою періодичністю? Я не знаю. Вони вийдуть з чергової декларації про те, що вони в черговий раз поглиблюють свою кооперацію. Що буде за лаштунками, у мене немає жодних припущень. Можливо, вони будуть обговорювати поїздки Путіна в інші країни Східної Азії, в КНДР та В'єтнам. Да, я думаю, що в китайському керівництві не дуже радо вітають ці візити Путіна, хоча я припускаю, що вони в якійсь мірі були погоджені із Пекіном. Але в будь-якому разі Китай буде з пересторогою ставитися до такого діалогу між Північною Кореєю та Росією. Хоча зрозуміла природня близькість цих режимів один до одного. Тим не менше, Китаю не хотілося б втрачати свій вплив на Північну Корею, не хотілося б розширення ступеня присутності Російської Федерації і впливу в регіоні Східної Азії. Китай волів би зберегти контроль або вплив в даному регіоні за собою. З останнім часом багато заяв про те, що і Володимир Зеленський казав, що Китай і Штати мають разом зупинити цю війну. Ось фінський президент говорив, що достатньо одного дзвінка з Китаю. Що заважає Китаю натиснути, я не знаю, попрацювати з Москвою, щоб та пішла з України? Брак власних інтересів. Я не думаю, що Китай дуже зацікавлений в тому, щоб війна припинилася якомога швидше. Я думаю, в Китаї зберігають, скажімо, такий підхід, що війна відволікає Сполучені Штати від регіону Східної Азії, де Китай намагається наростити свою присутність і вплив. Да? Вона концентрує увагу і європейських країн, і тієї ж навіть Японії, да, на регіоні Східної Європи, що дозволяє Китаю нарощувати свій вплив, що дозволяє Китаю знижувати свою залежність від цих країн на міжнародній арені, що дозволяє Китаю також посилювати економічну кооперацію з Росією. Тому для Китаю зберігається дуже багато вигід від продовження цієї війни. І те, що президент Фінляндії каже, що такий дзвінок міг би позитивно вплинути на імідж Китаю, швидше за все має для китайського керівництва меншу роль, меншу значимість, ніж ті можливості, які з їх точки зору відкриває
кооперація із російським режимом, підтримка його в тій формі, яку Китай вважає собі доцільне проводити, да, і розширення цієї кооперації, яка допомагає Китаю послаблювати Сполучені Штати і покращувати своє лідерство серед країн глобального півдня. До речі, щодо іміджу, а чи є це взагалі бодай якимось орієнтиром, може не першим, але якимось 17-тим? Я думаю, для Китаю це дуже важливий. Це дуже важлива тема. Китай дуже чутливий до власного іміджа. І якщо хтось із міжнародних лідерів або, скажімо, інфлюенсерів, да, пробує якимось чином негативно характеризувати імідж Китаю або міжнародну політику Китаю, Китай одразу рішуче на це реагує і дуже часто поєднуючи як пряму негативну реакцію із різноманітними засобами неформального непрямого тиску, наприклад, через бойкотування товарів, закриття там концертів, відміну гастролей і тому подібне. Тобто весь цей інструментарій використовує Китай для того, щоб продемонструвати своє незадоволення тим чи іншим політикам, бізнесменам або інфлюенсерам. Згадайте того ж самого Ілона Маска і інших західних бізнесменів, які намагаються за будь-що підтримати дружні контакти з Пекіном, зберегти свої бізнеси в Пекіні і сподобатися китайському керівництву. І от використовуючи цей економічний важель, Китай продовжує нарощувати свій вплив і переконувати інші країни, що його політика, його лідерство для світової спільноти значно краще, ніж ті, що пропонують Сполучені Штати. А буквально двома словами, чим для них важливо ось цей імідж? Велика країна, нащо це комусь доводити? Китай із стародавніх часів дуже сильно переймався своїм іміджем. Для нього важливі не стільки економічні здобутки, скільки престиж, статус та імідж на міжнародній арені. Імідж – це те, що Китай дуже сильно завжди буде захищати. Спасибі вам велике. Так, цим резюмуємо. Дмитро Єфремов, експерт Української асоціації китаєзнавців і доцент кафедри міжнародних відносин Києво-Могилянської академії, з нами на прямому відеозв'язку.